А ви вже проголосували? Саме так вітатимуться сьогодні українці, адже 28 жовтня ми обираємо новий склад парламенту. Наша знімальна група розпочинає свій робочий день саме тут, біля приміщення загальноосвітньої школи номер 15, де розташована виборча дільниця номер 141-197. Як підготувався Слов'янськ до виборів, зараз ми побачимо, адже залишилося лише кілька хвилин до відкриття. Рівно о 8 годині голова дільничної комісії запросила виборців до приміщення. З самого ранку проголосувати прийшли переважно люди старшого віку. За кілька хвилин кількість виборців збільшилася. За словами спостерігачів, робота на виборчій дільниці номер 141-197 розпочалася добре. Все вовремя організували, все вовремя печатали. Голосування почалось з 8, буквально вже зайшли люди в 8 часов. Ну, почалися нормально, ніяких порушень я не побачив. Поки добра явка, поки все нормально. Так, підготували контрольні, як має бути, контрольні листи в урні, запечатали контрольні листи, вкинули урни, і в ті урночки, що на дому теж, і їх обернули. Загалом на виборчій дільниці номер 141-197 зареєстровані 2175 виборців. З них 39 голосуватимуть вдома.